Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Вітаю вас із Києва. Вітаю нашого гостя, генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуш з нами сьогодні. Пане Миколо, доброго дня, слава Україні! Вітаю, героям слава! Навіть не знаю, давайте дам можливість вам, тому що така наша доля, ми з вами будемо зараз підсумовувати події, які найбільше вразили, і на що би ви звернули перш за все увагу? Ну, в першу чергу те, що ми все-таки здійснюємо стратегічний наступ на південному напрямку, і як говорять і наші експерти, і командуючі, ми поступово долаємо першу лінію оборони, заходимо з планків, і це вже передумови до більш широких наступальних операцій. Да, друга лінія надзвичайно складна, більше мінні поля і навіть потужний укріп споруди надобні, але ми вже маємо модель їх подолання, маємо новітні засоби нанесення удару, і це якраз те, що дозволяє сьогодні і посунути цю лінію оборони дуже суттєво. А після цього вже може бути оперативний простор. І тому наші і колеги, особливо генерал Міле, це командувач об'єднаними штабами США, Інститут вивчення війни, вказують на цей напрямок, так, сьогодні стратегічний. Він може дати можливість розвивати тут наступи, відповідно наступи з Херсонської області і рух до Криму. Це відкривається ворота до перемоги. Але при грамотних, спланованих комплексних операцій і застосуванням всіх можливостей, особливо концентрації сил і засобів, і новітніх видів озброєння, які будуть нищити великі угрупування там, резерви, вогневі точки, склади боєприпасів і логістику. Недаром сьогодні з Луганської області вже ворог трохи спохватився і переміщає туди додаткові війська. Розуміє, що іменно наступ на напрямку Коп'янський лиман, да, важливий, але важливіше отримати південь, тому що якщо переріжемо коридор південний аж до Азовського моря, розуміло, що тоді шансів там утриматися ворогу не буде. А я бачу повідомлення про те, що контррозвідка СБУ вночі атакувала дронами аеродром у Курську. 16 дронів камікадзе завдали удару по 4 літаках Су-30. Та одному Міг-29. Також були уражені радари комплексу С-300 та два панциря. Оця тактика, стратегія, точніше було б радше сказати, перенесення війни в Росію. Наскільки вона ефективна? Як ми бачимо, союзники були проти того, щоб ми союзницьку зброю використовували. Однак ми бачимо, що наші українські дрони чудово можуть впоратися з цим завданням. Я навіть бачила повідомлення про те, що триває випробування підводного дрона українського виробництва. Як ви вважаєте, наскільки дійсно, крім того, що ми отримали сильну армію натівського стандарту, як ви вважаєте, чи є в нас зараз можливості не упущених шансів, а саме можливості цю кризову ситуацію, абсолютно військовий стан використати задля того, щоб наростити свої можливості свої інженерні, щоб повернути славу українських інженерів, тому що мені здається, ми її розгубили. Ну, це навіть мені не здається, це абсолютний факт, що ми розгубили не лише армію, а й наші можливості озброєння. Чи можемо ми використовувати наш арсенал? Ну, в першу чергу, ми якраз акцентуємо на надзвичайно важливих складові. Це відповідно виробництво власного озброєння техніки. І я також підтримую позицію, що ми повинні на 90% мати власне виробництво. Далі в кабінах ракет до 15 тисяч кілометрів. І я говорю, хто це Південмаш, КБ Південне, розробляє, виробляє, на весь світ поставляє, включаючи те, що стоять Сатана в Росії, СС-18, СС-20, навіть балістичні ракети. А для себе поки немає. А ця ракета без ядерної боєголовки має накрити любу точку в Росії. Любу. Аж на Петропавловську-Камчатську. Не говорячи про Москву і найближчі регіони. Оце перша складова. І те, що ви говорите, що дійсно не використали, не використали, не підготувалися. І ще більше з моменту агресії не розгорнули всю ВПК на повну потужність. Тільки починаємо розгортати останні місяці, що ми говоримо об'єктивно правду. Але це і потужна армія дронів, яку ми пробивали багато-багато місяців через бюрократію Міноборони, Генштабу. Да ні, не може бути, цього не потрібно. Ми закупаємо за кордоном. У нас розробки не гірші. Від маленьких безпілотників, ті, що нам передавали Норвегії, як типа Джмір, розвідник, закінчує балістичні безпілотники до 1000 кілометрів, які накриють любу Москву. Це наші власні.
і тільки розпочинає їх виробництво. От, але вже пішли перші результати, ми перші наносимо удари. Хороша розробка, давно була ще при тому, коли ми використовували розвідкою, це надводні дрони до 800 кілометрів, які поражають любі цілі. І Чорноморський флот можуть бити безперервно разом надводними і повітряними безпілотниками, і ракетними системами, і нашими, і іноземними. Оце те, що їм кошмар був, а не те, що вони кожну ніч наш кошмарять калібрами. І дуже важлива складова, да, важливо для іміджу, для того, щоб моральний дух піднімати і лякати росіян, особливо удари по Москві безпілотниками. Це вже такий морально-політичний формат більше. Але удари по стратегічним об'єктам, по об'єктам, які готують або здійснюють іменно удари по Україні щоденно. Це балістика вся, це «Іскандери», це К-101, що цю ніч било, це К-555, це, зрозуміло, МіГ-31 «Кінжали», які також сьогодні ударили, ми по ним. От тому в даній ситуації ці об'єкти, пускові установки, аеродроми, самі літаки, це завдання номер один. Для чого? Упередити знищення наших засобів, упередити нанесення ударів смерті наших людей щомісячно і щоденно. Це перша складова. І саме головне, шукати в повітрі їх складно. З чотирьома сьогодні збивали там. От, да, дійсно, вони міняли траєкторію, але нанести удар там, де вони пускаються по літаку, все, літак нікуди не летить, ракета в Україну не летить. Ні на Київ, ні на Київщину, як цей раз, ні на Черкащину, як збили. Не буде їх практично. Оце перейшла стратегія ведення вже точкової війни. На жаль, ще не багато, але вже це стало практикою. В Криму постійно носимо удари щоденно, фактично, по об'єктам і військовим, і аеродромам Чорноморського флоту, складам боєприпасів, вогневих засобів. Точно так же по території Росії, там, де вони думали, що не доторкано, вони ж постійно НАТО виставляли. Ні, по Росії не можна бити. Ми можемо нищити Україну по всій території, від Донецька аж до Львова і Одеси аж до Житомира. А їх не трогайте. Ні. Цього не буде. Реально агресор повинен відповідати по заслугам. Тому ці ракетні системи, які ми поки поштучно запускаємо, це надважливо. Навіть С-200 переробили от ракету і били по конкретним об'єктам. Наприклад, по С-400, по пусковим установкам, які вони запускали по Одесі, по терміналам. Оце надпотужні «Онікси» їхні. Тобто ми вже нащупаємо їх і конкретні об'єкти, і є чим бити. І, зрозуміло, це повітряні безпілотники, які вже різні типи. Ми їх запускаємо як для тактичних ударів, типу по Керченському мосту, хоча тимчасово вивести з ладу або нейтралізувати. І стратегічні удари, як ми наносимо, наприклад, удари чи по аеродромам, пусковим установкам, по мостам, по логістиці і по складам ворога. Це вже сьогодні стала практика. На жаль, ще мало. Ми ще не виробляємо скільки, щоб щоденно накривали сотні об'єктів. А в принципі, якщо ми безпілотники, їх треба мінімум за місяць випускати 10 тисяч різних типів, тоді і кожен боєць, який є на фронті, і армійська структура, яка може запускати стратегічні дрони по всім об'єктам, була б забезпечена всіма засобами нанесення упереджувальних ударів по всім територіям, де знаходяться об'єкти нанесення по нам ударів на території Росії, окупованих територій, і по всій лінії фронту. По всім вогневим засобам, по тим всім спорудам, це вже потужні ракети, потужні дрони і, зрозуміло, по живій силі технік ворога. Я от бачу дані британської розвідки, які стверджують, що українські військові знаходяться на відстані наступного удару по серії підготовлених російських оборонних позицій у Запорізькій області, про що кажуть також в аналітики Інституту вивчення війни. Також зазначають, що у Росії почалися серйозні проблеми з логістикою, за добу ще мінус 3 склади з боєприпасами, ну, зрештою, про що ми з вами і говоримо. А скажіть, будь ласка, в нас немає іншого шансу, ми повернемо і Запорізьку область, і Херсон. Які Путін записав в російську конституцію? От, знаючи природу цієї людини, тому що ми з вами говорили неодноразово, ви з ним зустрічалися, ви знаєте природу його, мотиви його вчинків. Це людина, яка не визнає своїх власних помилок. Як він буде виправляти ці конституційні помилки? Як він буде пояснювати? Як ви вважаєте? В першу чергу, він буде нарощувати зараз ресурси. Він вже об'явив про те, що проведе нову мобілізацію, але не за рахунок
прямих, так сказати, призивів, хоча буде осінній призив, десь 150-170 тисяч, і сьогодні намагаються сформувати резервну армію і корпус за рахунок контрактників. Є, відповідно, ціла програма залучення, і не тільки губернаторами, яким квотри розослані, але і різним приватним структурам, підприємцям, які виробляють, наприклад, і зброю, що вони набирали з числа робітників, інженерів, спеціалістів, які володіють цією ж технікою, яку вони ремонтують і виробляють на заводах, і, відповідно, і супроводжували на фронт і ставали в підрозділ російської агресивної армії. Тому, в першу чергу, це збільшення резерву, підготовка якраз великої частини озброєння техніки, да, старої, але оновленої, як вони рахують. І думаю, що сьогодні питання утриматись на позиціях, які є, може трохи відступити, але до кінця року, сформувавши нову армію і, відповідно, нове підрозділ і сили спеціальних операцій, це ВДВ, вони там планують підсилити ще на 30-40 тисяч висококласних спеціалістів, як вони рахують, і все ще рушити на нашу державу, особливо по пріоритетному напрямку. Запорізький напрямок, Авдіївський, відповідно, Куп'янсько-Лиманський, ну, зрозуміло, тримати Бахмут. І в окремих напрямках перейти до наступу. Путін сьогодні не вірить, що він програє, і планує реванш. Це ми конкретно сьогодні говоримо. Але чи є перспектива? Я говорю, сьогодні ще в нього резервів таких немає. Ми йдемо на упередження на декілька місяців, я прямо говорю про різні напрямки, особливо південний. І зрозуміло, підготовка і проведення стратегічних операцій веде його, я прямо сказав, в стан такого прострації. Він не вірить, що ми звільнимо всі території, які він вів Конституцію, у найближчі місяці. І рахує, що затягне до майбутнього року, де він посилить ці всі військові і технологічні позиції, а там зміняться уряди в США, як він рахує, Трамп, і в Європі. І це вже буде нова історія про домовленості залишення тих територій, які він ще буде тримати під контролем, як він рахує до того часу, і, зрозуміло, заключення мирної угоди на умовах Росії. Цього явно не буде, але в нього ілюзії ці є. Він просто не може повірити, що така велика, як він рахував, сила, як Росія, величезна армія, величезні ресурси, не може перемогти Україну. А як ми йому говорили в перший день агресії, ти, народ України, нікого не переможеш. Об'єднаний народ неможливо перемогти. Він зрозумів все, не повірив. Але тепер практика показує зворотнє. Він буде намагатися ще наростити ресурси і ще вести агресивну війну. Що його охолодить, знаючи це, як ми говоримо конкретно? Те, що ми в найближчі місяці будемо потужно нищити ворога, наступати. І на півдні, і на сході. Перш на півдні заходити в Крим. Отут для нього буде і стан прострації, і буде крах. І тоді вже буде і оточення по-різному оцінювати його, і може формувати позицію усунення.